Це газовий редуктор. Тут з ним все добре. Нічого не мінялося, але мене були позбавили газу. Перекривши кран, оце мій контрольний кран. У холоді без можливості приготувати їжу та зі значними збитками для здоров'я. Так живе родина з міста Дубровиця Сарненського району вже понад 3 роки, відколи їх відрізали від газу. Мене позбавили незаконно користування газу, перекривши кран, нас не попередивши і позбавивши мороз, мінус 18 градусів, мою сім'ю. Одним словом, забезпечили на вмирання. За словами пана Миколи, 3 роки тому працівники АТ «Рівнегаз» без попереджень та пояснень запломбували лічильник та перекрили подачу газу, а згодом навіть відрізали трубу. Чоловік переконує, заборгованості не було, ба навіть мали переплату. Відтоді сім'я оббиває пороги усіх можливих інстанцій, аби добитися справедливості. Звертався до інших органів про передачу права власності громадою газової мережі. От звернув. Є друге звернення, є на прокуратуру звернення мене також. Я звертався також до суду, і також звернення є. Це таки дало результат. Газ повернули, втім, лише місяць тому, відразу після судового позову на компанію. Сьогодні сім'я нагорняків прийшла до Дубровицького районного суду та наполягла на проведенні засідання, навіть попри те, що представники іншої сторони заздалегідь попередили про свою відсутність. Зазначені вищі обставини об'єктивно унеможливлюють здійснення сторонами до початку розгляду справи своїх процесуальних прав, передбачених статтями 178, 179, 180, 193, та суперечить таким основним засадам принципам цивільного судочинства, як змагальність сторін, диспозитивність сторін та рівність усіх учасників судового процесу перед законом і судом, та одночасно виключає можливість здійснення повного, всебічного та об'єктивного розгляду зазначеної справи. Тому просять відкласти розгляд справ за позовом нагорняків про захист прав споживачів, який існував так, на іншу дату. Серед представників АТ «Рівнегаз», яких звинувачують у несанкціонованому відключенні газу та порушенні прав споживачів, не знайшлося когось, хто міг би пояснити нам цю ситуацію. Бо ж керівника на місці не виявилося. Шеф сказав, що зараз його нема на місці. Ну як, не то, що сказав, його дійсно нема. Вони вирішують питання на рахунок машини, бо у нас не виїзна одна машина, поїхали по запчасті в Сарни. Зараз ніякі, ну, я інформацію не можу. А після того, як колеги повідомили йому про приїзд знімальної групи, той перестав відповідати і на телефонні дзвінки. Попри те, що газ повернули, сім'я нагорняків продовжує стояти на своєму та вимагати, аби винуватці все ж притягли до відповідальності. Адже через цей інцидент, за словами пана Миколи, вони були змушені витратити безліч грошей на заміну техніки та лікування наслідків стресу. Ми хочемо, щоб у цьому регулюванні цієї ситуації вони визнали свою вину, виплатили нам моральну компенсацію у вигляді 100 тисяч, щоб поновити і покращити своє становище життя і здоров'я. Та чи вдасться цій родині добитися справедливості, покаже час. Тетяна Міщинська, Ангеліна Бурак та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.